Всім привіт! Хочу сьогодні записати відео на тему, як я готувався до мовного екзамена зазнайомого знайомощі язика польського в начальній лікарській. Екзамен з чотирьох частин. Перша частина диктант. Звичайно, в першу чергу соцмереж, наприклад, там на Фейсбуку нострофікація диплому, така сполечність. Люди, які здавали, діляться інформацією, і в першу чергу треба опрацювати, і це найважливіше всю ту інформацію, яка там є вказана. Крім того, ну, писати диктанти потрібно, які там рекомендуються, опрацьовуючи помилки. Ну, крім того, я собі надиктовував короткі диктанти сам для себе. І під свою диктоку теж писав диктанти, слова, які не виходило правильно написати, виписував окремо на листочку і позначав місця, де я зробив помилку, чи то креска, чи то буква сполучена неправильне було. Потім час від часу ті слова переглядав. Ну, треба... Ще звертати увагу на почерк, бо е, то має значення. Ну от Я понаписував е, диктанти по пару разів кожен поки не виходило правильно. Ну І в результаті на екзамені диктант написав без помилок. Е, друга, третя частина це я собі так робив. Я надиктовував на диктофон е, різні тексти, е, прикладові тих, що там е, вказувалися людьми. І... Потім на роботі прослуховував. У нас, наприклад, я працюю на заводі то вночі і вихідні дні можна слухати музику, але я слухав не музику, а слухав то, що я собі надиктував. Диктував повільно, щоб можна було ключові фрази повторювати за собою. Старався. Концентруватися на сприйнятті інформації, не відволікатися, таким чином готувався до другої частини, де треба прослухати текст і потім відповідати на питання. Ну і надиктовуючи, тренувався читати тексти. Взагалі старався, коли була можливість, читати Наталі, моїй дружині, а вона, слухаючи, як то виглядає зі сторони, виправляла мене мої помилки. Ну, а четверта частина, крім того, що опрацював всі матеріали, які були доступні в інтернеті, я ще е, знаючи, що е, так люди ділилися інформацією, що приводні комісії часто заглиблюється, е, в що то за патологія, про яку ти йому читаєш, е, міг заглибитися до питань анатомії, особливо анатомію судин. То е, переглядав анатомію по підручнику, який нам давали в школі поліціальній. Е, крім того, я мав я, я по кожній такій ключовій темі понаписував, понаписував собі конспекти з тим, щоб як я маю розповісти на ту чи іншу тему, і які я маю задати питання. От, і той конспект. Потім я собі перед екзаменом переглядав. Пишучи таке, краще запам'ятовується конспекти. Думаю, що це варто написати. Ну, я мав книжечку бадання клінічне, яку я колись собі придбав раніше. Це фактично пропедевтика. Тут основні питання пропедевтики є. Крім того, в кінці коротко як на ту чи іншу нозологію збирати анамнез. E, вже раніше в своїх відео, як я готувався до ностерифікації, показував, що в мене така книжка бадання клінічне. Вона ну, то саме, так само пропедетика, тільки більш розширена, більше ілюстрацій. Дуже цікаво було мені її читати. Ще я мав таку книжку «Вивід лікарський. Тут вже більше урізноманітнено, які треба задавати питання, є приклади, які, як може на ті питання відповідати пацієнт. І ну, я не всю книжку прочитав, тому що не встиг, але теж досить помічна книжка. Можливо, вистачить тільки інформації. Можливо, вистачило би ту інформації, яка є в інтернеті, що люди дали. Але я просто переживав, щоб в невідповідний момент мені не вийшло так, що я забуду. Як, на, на яку тему розказувати, і тому більше, може, розширено то все е, собі переглядав. Е, підсумовуючи, пишіть в першу чергу диктанти. Основне, щоб диктант був добре написаний, в мене враження склалося після екзамену, що в кого був дуже добре написаний диктант, ті її всі і поздавали. Пишіть диктанти, працюйте над помилками, звертайте увагу на почерк. Багато читайте собі літератури вголос, особливо все те, що в інтернеті, в соцмережах люди описують на ті всі теми. Читайте комусь, хай хтось вас виправляє, комусь розказуєте на медичні теми. І я думаю, тоді все у вас вийде і ви той екзамен обов'язково здасте. Бажаю всім. Удачі під час здавання іспиту. Сподіваюся, що, може, чимось комусь і допоміг. Всім щастив ще раз і щасливо до нових зустрічей!